Представляется всем комендантам и актерам. У інституті вчуся добре, узяв стипендію де інтернат. Ти як на ліха, уже третій місяць. Сяджу в покої, як попи, я без завжди, бо там унізе комендант. Бо там унізе комендант. Бо там унізе комендант. Бо там унізе комендант. І ось одночі себе сказав я, життя такое неможливо тривать. І осторожно взяв шумляшку, пойшов на вулицю, кохання шукать. Вот там унізе комендант. Вот там унізе комендант. Вот там унізе комендант. Вот там унізе комендант. Життя не дає комендант. Ходил недолго по ведомости, и подыхожу я до родных дверей. Поставил пляшку для тетки Петлах, и до себе бегу покоя лучшей. Вот там униже комендант. Вот там униже комендант. Вот там униже комендант. Вот там униже комендант. Життя не дає комендант. Усе було все добре, в кожний момент. Раптовно двері очинив комендант. А ну, аусвайсы, ты что не ведал? Как не можешь мець тады, калі табе го дазволіць комендант.